Я художник, я так бачу. Мешканці городка, які проживають на вулицях Чурай та Хуткевича, скаржаться, немає дороги. Уся проблема в ось цьому, на перший погляд, невеликому насипі щебеню. Тоді, як насправді кажуть люди, саме через нього їхню вулицю не можуть привести до ладу. Цей пагорб, який перекрив повністю половину дороги і спричинив, як наслідок, цей пагорб повністю змінив профіль дороги, перенаправив рух автомобілі, як наслідок автомобілі почали їхати під моєю огорожею. Внаслідок цього явища в мене під огорожею почала утворюватися колія. Дорога зроблена з порушенням всіх технологій. Має пройти грейдер, зробити таке корито, і тоді, щоб була рівна поверхня, і тоді підсипається щебінь. Відповідно, нам і заступник мера обіцяв, що коли будуть прокладати дорогу, ото й горб вирівняють, і все вкатають, і все буде порядок. Численні розмови з сусідом намарно, тоді як звернення до місцевої влади далі письмових відповідей не дійшли. Як наслідок, тут була депутатська комісія, яка також зробила висновок, що це є порушення, і пана Подібка зобов'язали це порушення усунути, яке він повністю проігнорував. Зараз же тут лише зробили насип зі щебеню. Виконавець робіт, який сюди приїхав, він сказав, що пан Комнатний заборонив йому рухати цей пагорб. Причому Комнатний це пояснив таким чином, що мешканці вулиці це погодили, що є повним абсурдом. В такому ж вигляді, як зараз пояснюють мешканці, увесь щебінь зійде навесні разом зі снігом. Натомість з розмови із паном Володимиром зрозуміло, у нього своє бачення цієї ситуації. Дорога з твердим покриттям, тобто болота немає, проїзд повністю гарно зроблений, ще може скоро освітлення зроблять, якщо так далі будуть сусіди допомагати. Це рішення комісії. Городоцька комісія, вона не має паспортизацію дороги взагалі. Тобто межі, сама геодезія, вона ще не до кінця ними не вивчена. І вони не знають, як вона має бути. Чи вона має бути підсипана, засипана, яка висота. У мерії ж запевняють, уся ця ситуація – це ніщо інше, як конфлікт мешканців, хоча й не заперечують, що про нього їм відомо. Мовляв, на місце навіть виїжджала комісія, от тільки результат, а відтак і штраф за невиконання вимог, буде згодом. Сусіди просто ведуть між собою якісь міжособні війни, що не стосується ні до міської влади, ні до цього. Тобто це просто їхнє взаємне порозуміння. Наша позиція в тому полягає, що ми приведемо цю вулицю до норм, ми виробляємо паспорт дороги і на даному етапі ми просто зробили благоустрій вулиці. Однак невідомо, коли візьмуться за облаштування цієї вулиці, адже зі слів чиновника у них є більш глобальне питання. Щодо благоустрою вулиці, рішення прийматимуть комісія та депутати. Це все буде залежати від надходження в бюджет і від депутатів, які по мірі можливості проголосують чи не проголосують за те, щоб ввести цей проект. Ці люди будуть на адмінкомісії, будуть відповідно за порушення умов благоустрою, напевно, не накладені будуть згідно законодавства штрафні санкції. От тільки відповідь з підписом мера уже на руках в місцевих мешканців, де зазначено. Під час розгляду факти, наведені в зверненні, підтвердилися. Встановлено, що на території загального користування підсипано дорожнє полотно із порушенням будівельних норм. Зобов'язано в термін до 10.01.2021 року привести полотно до належного технічного стану. Однак, як бачимо, станом на 10 листопада вимоги не виконані. А мешканці вулиці не можуть зрозуміти, чому для одних влада робить виняток, тоді як позицію інших залишає поза увагою. Зі сторони влади, коли ми черговий раз зверталися до заступника, і він сказав, каже, всім, кому щось не подобається, і так само, відповідно, ви всі зібралися і чините опір проти однієї людини. Це нам всім не сподобалося, тому що я розумію, якщо є громада, то в громаді мають бути всі рівні. Закони, які пишуться не нами, простими людьми, а вищими інстанціями, є однакові для всіх, і всі люди мають їх однаково виконувати. Ми ж слідкуватимемо за ситуацією і надалі. Марічка Драбич, Мирослав Перхомик, «Правда тут, Львів».